Міфологічний Еней в образі козака, а троянці символізують Запорізьке військо. Кольорові ліногравюри та офорти відомого українського графіка Олександра Данченка можна оглянути в музеї мистецтв Прикарпаття. Тут відкрилася виставка з нагоди 95-річчя з дня народження автора. На розсуд глядачі представлено 25 його кращих робіт. Олександр Данченко – учень засновника Української школи графіки, уродженця Прикарпаття Василя Касіяна. Мистецтвознавці вважають, це той випадок, коли талановитий вихованець подекуди перевершив талант наставника. Стиль у нього графічний, він у форті, у деревориті, у ліновому риті, тобто дуже працює у класичних техніках. Якщо зараз більшість сучасних художників робить якусь змішану таку техніку, і ніхто не вертається до такої традиційної і дуже важкої роботи, щоб показати, і шкідливої, і дуже затратної, і дуже багато часу забирає така робота, то він якраз представляє те, як треба робити, як треба відноситися до своєї професії, і ми ділимося тими надбаннями, які він нам лишив. Те, що він з любов'ю це робив, це однозначно, тому що українська тематика в нього проходить через фактично всю його життєвий шлях і цю його творчість. І не випадково він взяв собі, от, наприклад, ілюструвати «Енеїду», чи навіть на дипломну роботу він собі взяв визвольну боротьбу українського народу. Так? Він дуже часто звертався до ілюстрування творів Шевченка. І навіть те, що він, коли він помер, 1993 році на Байковому кладовищі в Києві, то на могилі у нього стоїть звичайний тесаний козацький хрест. Невелика кількість хай не вводить в оману, 25 творів виставлено, але вони всі різнопланові і в різних техніках. І що характерно, що цей майстер-художник, він досяг вершин цих в техніках різних, власне, в кожній з них. І будь-то ліногравюра чи офорт. Визвольна війна українського народу. Дипломна серія творчих робіт Олександра Данченка. Багатофігурні тематичні композиції вражають різноплановістю та передачею духу боротьби козацтва під проводом Богдана Хмельницького. Чимало представлених робіт – ілюстрації до творів Тараса Шевченка. Мені особисто дуже подобається твір «Подвиг 300 під Берестечком». Це дуже складна багатофігурна композиція, і він штрихом володіє так, як в живописі художник пензликом. Дуже впевнено, дуже чітко. Таке враження, що це не складна техніка, а це дуже легко і гарно, так як звичайний малюнок. Насправді це не так, і ті, хто знають, як це все виконується, вони дуже високо оцінюють, власне, оцю фахову підготовку художника. Художник-графік, ілюстратор, заслужений діяч мистецтв Олександр Данченко, відомий також своїм оформленням творів Олеся Гончара, Олександра Довженка, Джованні Боккаччо, Михайла Салтикова-Щедріна. В експозиції виставки – лише частина графічних творів відомого майстра, які є у фондах музею. Оксана Семко, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.